Привіт всім! Сьогодні хочу записати таке розмовне відео, розповісти про наш досвід отримання тут медичної допомоги. Що нам це коштувало? Насправді, спойлер, нічого. Як ми оформили цю медичну страховку, медичне страхування? І що наразі відбувається, який досвід, до яких лікарів ми зверталися, діти, ми, дорослі? Що взагалі відбувається тут, у Франції, для українських біженців, для тих, хто знаходиться під тимчасовим захистом. В Євросоюзі безпосередньо я розповідаю про досвід у Франції. Отже, ми прибули у Францію 8 березня, і самі документи ми вже оформлювали 24 березня. Власне, тоді в префектурі ми змогли все в одному місці отримати, всю необхідну і інформацію, і нам допомогли цю медичну страховку оформити, тобто подати свої дані. Нам лише сказали, що нам треба буде від тижня до двох тижнів чекати за поштовою адресою лист, в якому буде номер нашого страхування, власне, на кожну людину, на дитину. Я думаю, ще при народженні цей номер присвоюється, надається, і вже він супроводжує все життя. Власне, за цим номером це дуже, я так підозрюю, зручно отримати інформацію про історію, наприклад, хвороби, про перебіг певних лікувальних заходів і так далі, тому що я все ж таки думаю, що це можливо, якщо існує ось такий загальновідомий медичний номер, до якого прив'язуються насправді інші послуги в країні, які, ну, на які можна претендувати тут. Тобто це така, ну, важливий момент, саме ось цей номер страхування. Нам пощастило, не всі українці так швидко отримали. Мені здається, ми десь 4 дні почекали, і нам вже надійшов лист, в якому було... Він ось так виглядав. Власне, тут моє прізвище, ім'я, і тут далі діти. В кожного є свій номер, і написано, з якого по яке число діє ця страховка. Вона діяла, власне, на один рік. І її зарахували з дня, коли ми прибули у Францію. Тобто, як я вже сказала, ми її оформлювали ще 24 березня, а тут написано, що вона діє з 8 березня 2022 року по 31 березня 2023 року. Тобто, навіть трохи більше, ніж на один рік. Власне, а для чоловіка такий самий лист надійшов окремо, як на окрему дорослу особу. Тобто, до мене прив'язали до мого номера дітей, а чоловік йшов окремо. Я не знаю, як вони так визначили, ну, якось так от вийшло в нас. Власне, через рік ми продовжували термін дії цього медичного страхування безкоштовного. Наголошую на цьому, тому що є загальне державне страхування, але в залежності від доходів, від свого соціального статусу, скажімо так, до 30% доводиться оплачувати зі своєї кишені, якщо вам дозволяють доходи. Власне, я думаю, що наступне продовження для нас буде саме таким. Тобто нам вже не буде повністю безкоштовна страховка, а будемо доплачувати. Чому я так вирішила? Тому що минулого року нам вже на пошту прийшло паперовий такий документообіг. Нам прийшов лист мені і чоловіку окремо, де просили заповнити певні документи, подавати, для того, щоб подати прохання продовжити нам цю медичну безкоштовну страховку. Там ми вказували свої доходи за 22-й рік. Тут в нас на той момент я не працювала півроку, чоловік теж, в нього була неповноцінна робота на повний робочий тиждень. Тож ті доходи, які ми встигли отримати за 22-й рік, вони дозволяли нам, ну і враховуючи, що в нас в родині сім людей, п'ятеро дітей, не семеро, так, я пам'ятаю. Отже, п'ятеро дітей, сім людей в сім'ї, і там коефіцієнт нам дозволив продовжити ще на рік, і ось до кінця березня 2024 року в нас поки що надійшов пізніше ось такий самий лист, в якому, власне, ну, було затверджено, що ми маємо право на безоплатне медичне обслуговування. Тому я думаю, що цього
року ми будемо заповнювати вже згідно нашої декларації за 23-й рік, де ми вже повний рік повноцінно вдвох працювали, тому там будуть зовсім інші цифри. Ну, подивимось, не будемо забігати наперед, але я все ж таки думаю, що так воно і буде. Власне, цей лист і є документом, коли ми відвідували лікарів, ми надавали його як номер соціального страхування, точніше медичного страхування. «L'assurance maladie» називається ця, до речі, організація. Я думаю, що якщо зараз не централізовано це, префектурі можна оформити, коли тільки прибуваєш у Францію під цей тимчасовий захист, то принаймні там надають всі контакти. Скоріше за все, це можна робити в електронному вигляді. Електронну адресу, куди треба заповнити свої дані і відправити, щоб отримати ось цю медичну страховку. Французи насправді мають пластикову карту, на якій зазначено, по-перше, є їх фотографія, ну, карта ідентифікації, але вона саме по медичному страхуванню, і там є номер. Власне, в аптеках, наприклад, можна сканувати цю картку і відкривати, власне, ось так, як казала, історію ваших замовлень, наприклад, в цій аптеці чи взагалі ваші ось потреби по медикаментах. Медичне страхування також покриває всі медикаменти, які вам прописує лікар. Принаймні, в нас не було досвіду, що нам доводилося щось докупати, що нам, наприклад, виписав лікар, а нам треба було за власний кошт купувати. Такого не було. У нас такої картки немає. Точніше, минулому році, коли ми заповнювали документи, там треба було ще якісь доповнити документи, приходили листи. Я так і не розібралась, що вони від мене хочуть. Я це покинула, навіть далі не продовжувала оформлення, не знаю, дарма чи ні. Тому що ось такого листа мені вистачає, коли я приходжу до лікаря. Як виглядають, як можна потрапити до лікаря, якщо виникає така потреба? Ну, всім зрозуміло, що тут немає таких поліклінік, ну, принаймні, як ми колись, так було у нас в Україні, такий досвід в Києві, коли ти заходиш, ну, через Хелсі ми в Києві вже могли записуватись на прийом до лікаря. Але взагалі, ну, була така можливість прийти, там, посидіти трохи в черзі і прийти до свого лікаря, ну, сімейного лікаря. Тут такої можливості немає. Можливо, я не мала такого досвіду, але дійсно тут треба саме на рандеву, тобто на зустріч записуватись. Це можна зробити телефоном, але тут теж є така... Додаток такий, називається «Доктор Ліп», і в ньому можна знайти необхідного спеціаліста, подивитися, де він, ну, де найближчі спеціалісти, можна звернутися до будь-кого, і немає географічної прив'язки, в принципі, для того, щоб відвідати лікаря. Я можу це зробити будь-де. Я, принаймні, точно не чула, що навіть в мене є обмеження в іншому регіоні це зробити, хоча... Тут вже питання, але регіон цей Верхня Гарона, він доволі великий, тому в цьому взагалі ніякої проблеми немає. Селищ багато, майже в кожному селищі є кабінети лікарів і вузьконаправлених спеціалістів, які просто ось в своєму містечку відкривають кабінет, а до нього вже можуть приїхати із сусідніх містечок також. Переважна більшість спеціалістів тут, звичайно, сконцентрована в Тулузі. Лікарні великі, і ось, ну, центри медичні, які можуть надавати якісь більш такі ґрунтовні, таку більш ґрунтовну допомогу, лабораторії спеціальні, специфічні. Хоча тут в нашому містечку, наприклад, теж є лабораторія, в якій можна здати просто будь-які аналізи, ну, все можна тут здати, отримати результат. Лабораторні аналізи, вони теж безкоштовні за направленням лікаря. Власне, сімейний лікар тут називається дженераліст, тобто генеральний такий лікар, до якого можна, з яким можна підписати договір і, власне, його відвідувати за потреби. Не у всіх містах, не у всіх регіонах є лікарі, в яких є вільні місця. Така сама ситуація, як і в нас. Власне, про проблеми, насправді, я зараз не буду говорити, я не дуже в них обізнана. Можливо, ті, хто давно мешкають у Франції, мої глядачки, глядачі, зможуть мене доповнити. І, знову ж таки, хочу зробити маленьку ремарку. Я лише про свій досвід кажу, про те, що, з чим ми стикнулись за ці майже 2 роки. У мене
Так вже вийшло, діти хворіють доволі рідко, нічим таким важким не хворіли. Я дуже сподіваюся, що і надалі так буде. Так само ми з чоловіком дуже рідко звертаємось до лікарів, тому в нас і немає такого великого досвіду. Отже, після того, як ви прийшли до дженераліста, ви йому пояснюєте лікарю, що за причина, чому ви звернулися. Я, власне, переважно з дітьми. Так вже склалося, що це було аби найменше, або Лія, або Григорій. Ось, власне, тільки з ними ми зверталися. Лія нещодавно перенесла вітрянку. Ми нічим не лікували, а прийшли лише, коли я знала, що в школі, якщо за правилами, якщо там більше 3 днів, здається, дитина відсутня, треба принести таку ось довідку від лікаря, що дитина може відвідувати вже школу. Я, власне, це зробила, чим здивувала, насправді, вчителів. Вони якось не дуже очікували, що я це зроблю. Тож я зробила висновок, що це не так вже критично, враховуючи, що в Лії в групі, взагалі в школі малюків, в них це була така ось епідемія. Той час майже всі вони перехворіли, і це можна було помітити потім, коли всі поверталися, в них були ось ці сліди ще, цяточки, було зрозуміло, що діти теж хворіли, тому, мабуть, не дуже вимагали спеціально йти до лікаря і брати цю довідку. Я це зробила, в будь-якому разі, все добре. Власне, коли ми приходили там з певними проблемами, наприклад, з Гришею, пояснювали нам, прописували певний медикамент, якщо це якесь місцеве застосування, не потребує якихось додаткових аналізів. І ми ось так це виглядало. Тут написано, який лікар, що за медикамент, і з цим листком йдеш в фармацій, тобто в аптеку, і ось аптека там ставить свій штамп, тут вони там друкують все, мені здається, такий класичний варіант, і безкоштовно надають цей медикамент. Ось так було в нас неодноразово. Була в нас ситуація, коли були потрібні аналізи, Григорію в тому числі, був потрібен вузьконаправлений спеціаліст, дерматолог. Ми зверталися 2 рази протягом півроку до одного лікаря в одному центрі, а потім через півроку не змогли на контрольний візит. Насправді ми потребували подальшого етапу лікування, скажімо так, саме дерматолога. І ми не змогли потрапити там, де ми були перший раз, тому що там було все зайнято протягом 3 місяців, не було можливості. І взагалі це була проблема. Ми не могли знайти дерматолога, так як це там певні питання зі шкірою були, то треба було терміново щось робити. Ми не могли півроку чекати, поки щось налагодиться в цьому питанні. Власне, ми звернулися до дженераліста, тільки його на той час замінювали, так як наш лікар був у відпустці, його замінювала інша лікарка. Що вона зробила? Вона пояснила, що це проблема, так, дійсно, дерматологи – це дуже зайняті спеціалісти. Не можна ніде записатися, але, як я зрозуміла, в них є якась внутрішня система, по якій ось ці сімейні лікарі, вони можуть записувати на якийсь резервний рандеву, якщо це справді ось так доволі терміново потрібно. Тому вона сфотографувала ті ділянки шкіри, які нас турбували. Все це в файл, в електронний лист додала і відправила. Заповнила дані про Гришу і сказала, що буквально завтра їм дадуть вже відповідь, коли саме можливе рандеву, і потім ми вже можемо відвідати лікаря. Власне, я, до речі, відео показувала, як ми в Тулузу разом з Григорієм їздили потягом і велосипедом, доволі весела, скажімо так, у нас була пригода. Нас записали в клініку, тобто це велика така лікарня, вона там різні в них направлення, як я зрозуміла, але там вже ґрунтовне таке лікування відбувається в Тулузі. І, здається, ми десь через тиждень вже змогли потрапити на прийом, нам призначили лікування, ми одразу в аптеці в себе тут в Карбоні взяли необхідні ліки і лікувалися, і на повторне теж рандеву потрапили до них без проблем, тобто все пройшло якнайкраще. І, до речі, ось якщо перший раз за півроку до того нам не особливо допомогло, то тут буквально ми за тиждень лікування і там ще трохи профілактики, ми позбулися всіх своїх проблем, питань,
і були страшенно задоволені. Тобто це про те, що професіоналізм, він є, і ну, якщо потрапити до справді класних лікарів, до того ж хочу зазначити знову ж таки, що це було все для нас повністю безкоштовне. Безкоштовне лікування за згідно нашого цього страхування, наших номерів. Що ми ще відвідували? Ми до дантиста звертаємось. Доволі часто зверталися, важко порахувати, тому що в дітей і зуби і міняються, і там є певні проблеми. Каріеса в дітей немає, але трощаться зуби час від часу, буває, причому у молодших. У Миколая взагалі ніяких проблем, там для школи треба було один раз огляд пройти. В Семена там питання, але з молочними зубами, які вже начебто вже ми цю тему теж майже закрили, в його майже 13 років. А ось у менших буває час від часу або скол зуба, або треба там просто поставити пломбу. І, власне, це теж для нас безкоштовно. Я бачу лише рахунки, які я підписую, але які компенсує держава. І ось ця страхування, це медичне. Там ці пломби коштують для дітей 20-30 євро. Ну, сам прийом з лікуванням. Тому там суми теж доволі суттєві, як на мене. Якщо б ми платили це з власної кишені, то це б от трьох дітей за один прийом, я думаю, більше 100 євро доводилось би платити. Ну, а ми цього не робимо, поки що теж цим все добре. Що стосовно мене, так, мій чоловік не звертався до лікарів взагалі за цей час, не було в нього питань, проблем. Ну, це чудово, звичайно, ми це чудово, що має таке здоров'я міцне, принаймні його нічого не турбує, як я розумію, чи не турбує настільки, щоб звертатись до лікарів, хоча варто замислитись, у нас, власне, ось є 3 місяці ще повністю безкоштовного страхування, можливо, треба звернутися, якщо добре подумати і піти з якоюсь хоча б невеликою, але проблемою. І що в мене були певні незавершені лікування, не термінове, стосувалося воно гінекології, жіночого здоров'я. Власне, теж мені допомогла врешті сестра, двоюрідна сестра, яка мешкає в Тулузі, записатися до лікаря, тому що тут у нас не можна було знайти вільних місць, щоб записатися. Теж там якась проблема, що на 3 місяці все було розписане. І, власне, таким чином я була на прийомі в лікарки в Тулузі 2 рази, тому що перший раз там був момент, що вона не змогла побачити те, що хотіла побачити, скажімо так. І я тому було потрібно там питання, ну, з циклом пов'язані були, і мені треба було, ну, дочекатись певного періоду і знову відвідати її. Власне, вона сказала, що ніякої проблеми в мене немає, те, що в мене було виявлено, скажімо так, в Україні напередодні того, як ми покинули Україну, що вона зараз цього питання не бачить, і принаймні те, що є, воно ніяким чином мені не заважає, і втручання якогось не потребує, принаймні, ну, нічого термінового, якщо там в мене будуть питання, можна просто проводити ось ці огляди хоча б раз на рік, ну, що нормально, в принципі, для жінки після 40, це треба перевіряти, я, звичайно, все це розумію. Власне, отакий в мене ще був досвід, і що я хотіла ще сказати, що так, це такий ось приватний лікар, в якої є кабінет там в Тулузі, в певному районі, вона прийняла мене теж без питань, і мого страхування було достатньо, щоб я нічого не оплачувала і могла такий візит зробити. Власне, ось така в нас історія медичних послуг, медичної допомоги тут. Що стосується швидкої допомоги? Те, що я знаю, нам знову ж таки не доводилося звертатися. Я панікую, коли про це думаю, що раптом що і доведеться це робити, але як це тут працює? Власне, переважно люди намагаються, в переважній більшості випадків, їхати самі. Є лікарні першої медичної допомоги, швидкої допомоги. Наша знаходиться за 20 кілометрів в більшому місті. Мюре називається, там знаходиться ця лікарня. Ми знаємо, де
ну, знаємо, в якому місці, саме місце ми не відвідували, не знаємо, але знаємо, що туди треба їхати, і раптом що? Раптом щось таке ось термінове, ти не можеш там кілька днів або тижнів чекати на зустріч. Чому люди намагаються їхати самі? Тому що є такий момент, що за швидку допомогу доведеться заплатити, якщо виявиться, що ваш випадок не терміновий, і ви могли поїхати, і швидка ви не потребували швидкої допомоги. Тобто ви там, ну, я собі так уявляю, там не задихалися, не серце вас зупинилося, або ще щось таке супертермінове, до чого не можна там причепитися. Люди не знають, як це трактуватимуть лікарі і, власне, послуга швидкої допомоги, тому навіть якщо немає машини або немає можливості, навіть руку, коли людина ламає, я знаю такі випадки, французи ламають руку або ногу, вони просто просять сусіда, знайомих, перехожих, щоб їх відвезли до лікарні. Тобто намагаються взагалі уникати таких от контактів з швидкою допомогою, бо, знову ж таки, моє пояснення таке, ну, це те, що я чула від французів, пояснення такі, ну, ось такі ось прецеденти тут трапляються. От, знову ж таки, в нас не було, добре, що в нас не було такого досвіду, можливо, і не буде, я дуже хотіла, щоб не було так, такого досвіду, але ось ми знаємо, як в таких випадках діяти. Все, здається, я сказала все, що хотіла сказати. Власне, це здоров'я – це дуже важливо, за ним треба слідкувати, за безпекою дітей теж треба слідкувати, і в разі чого звертатися до лікарів, ми цю схему ось так на собі випробували. І, ну, знову ж таки, повторюся, треба прорефлексувати ще на рахунок якихось незакритих питань щодо здоров'я, бо ось в нас є буквально 3 місяці, щоб це вирішити. Наприклад, я відчуваю, що в мене доволі сильно погіршився зір останнім часом, півроку останніх, так, ну, дуже помітно. Тому я хочу відвідати окуліста, перевірити офтальмолога, так, перевірити свій зір, і, можливо, мені випишуть окуляри. Я знаю теж досвід інших українців, які кажуть, що там є якась теж можливість отримати навіть оправу, ну, самі окуляри можуть виготовити безкоштовно, принаймні один раз, здається, це така послуга на рік дається саме по цій медичній страховці. Тобто треба це теж зробити зараз, не затягувати, бо потім, ну, можливо, невеликі кошти, але все одно доведеться заплатити, треба. Тому треба так зробити. Можливо, ще треба мені відвідати стоматолога, треба про це подумати. Мій чоловік зробив це нещодавно, і йому сказали, що дарма приходив, немає ніяких проблем, ну, просто ось так пощастило людині. Ну, насправді він гарно, краще за мене, мабуть, доглядає за станом своїх зубів. Ось, на тому буду закінчувати. Я впевнена, що я не всі питання, можливо, зачепила. Так, тут були в нас ще досвід не наш, але українки, до якої приїхала минулої зими, в грудні, дочка, яка вже була на останніх місяцях вагітності, на останньому місяці вагітності. Ви знаєте, яка ситуація була в Україні. Вони мешкають в Київській області, і вона приїхала народжувати сюди для того, що, ну, тому що були небезпідставні страхи щодо того, як працюватиме все лікарні і все інше в Україні без електрики і так далі. Тому ось вона народжувала тут, я зараз не скажу, здається, це було в Мюре, врешті їй зробили кесарів розтин, хоча начебто не передбачалося завчасно, що так буде. Ну, а далі як все стандартно. Через 2 дні вона, здається, вже її виписали додому. А можливо, я кажу неправду, цього я точно не знаю, але, ну, ось був такий ще досвід український. Там були питання, що до оформлення документів, і були непорозуміння, тому що ця дівчина не розуміла, чому її дитину записують на її дівоче прізвище, на її ім'я. Вона дуже сильно через це переймалася, тому що вона заміжня, в неї є прізвище її чоловіка. Так, і їй дуже довго довели, її переконували, доводили, що у Франції такі правила записують на дівоче прізвище матері дитину, коли
народжуються, чи принаймні при оформленні самого народження в пологовому будинку. Це вже потім, мабуть, коли отримуєш документи, дитину називаєш, даєш їй прізвище, але це трапляється вже потім. Але от в самому пологовому будинку так реєструють. І ну, ось такий ще нюанс, не знаю, наскільки він вам буде корисний, можливо, у вас є доповнення. Знову ж таки, якщо я в чомусь помилилася або не повну інформацію дала, будь ласка, напишіть про це. Якщо ну, мені буде про це важливо і цікаво дізнатися, плюс люди, які прийдуть переглянути це відео, для яких дуже актуальна ця буде інформація, цікава, їм теж буде цікаво почитати ваш досвід. Це буде ось таке інформаційна така інформаційне відео, так? Довідка інформаційна. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, було цікаво, корисно. Поставте, будь ласка, вподобайки. Підписуйтесь на канал, якщо не підписалися тут. Я намагаюся, якщо не завжди інформації більше давати, то принаймні розважати, показувати звичайне побутове життя тут у Франції. Дякую вам. Пишіть коментарі. До нових зустрічей в новому відео. Бувайте!